Івано-Франківська міська рада найвідкритіша в Україні. Громадянська мережа «Опора» презентувала результати 5-го вимірювання індексу публічності органів місцевого самоврядування. Дослідження проводилися протягом 2018 року. Загальний показник відвертості міста становить майже 80%, а це на 9% більше, ніж у попередньому періоді. Такі результати, кажуть представники «Опори», Франківську вдалося зберегти завдяки зручному доступу до всіх сервісів. Високий рейтинг виконавчих органів забезпечує належна робота центру надання адміністративних послуг. У Івано-Франківську, крім центрального офісу, ще працює три територіальні підрозділи в різних мікрорайонах міста. На офіційному сайті міста можна знайти, тобто у вільному доступі перебувають всі міські програми, які фінансуються з місцевого бюджету. Там можна знайти річні звіти виконавчих органів, поквартальні звіти про реалізацію місцевих програм тощо. Своє дослідження представники «Опори» розділили на 4 підгрупи. Вимірювали індекс публічності місцевого самоврядування, виконавчих органів, депутатів та міського голови. В останнього показники найвищі – 97%. Другу позицію в загальноукраїнському рейтингу публічності місцевих рад посів депутатський корпус. Їх відкритість за минулий рік зросла до 82%. Водночас, наголошують в «Опорі», в індексі прозорості міської ради є низка недоліків. Сутній прогрес в питанні доступу до широкої комплексної інформації про членів виконавчого комітету. Тобто перелік є, але ні біографічних даних, ні там місця роботи. Тобто, ну, біографічні дані відсутні. Тобто вони є, але вони є частково тільки і стосуються тільки там заступників міського голови, секретаря міської ради тощо. На офіційному сайті є окремий розділ для інформування про громадські слухання, але все ж таки той розділ залишає бажати краще в питанні наповнення, тому що там далеко не вся, там першої інформації дуже мало. В свою чергу міський голова Руслан Марцинків обіцяє виправити всі нюанси. Тішиться результатами в рейтингу та запевняє, нині міська рада відкрита для кожного громадянина. Маю з чим порівняти, мав можливість 2 роки бути на Чернігівщині і брати участь в міських сесіях, у виконкомах. І хочу сказати, що навіть народному депутату України було важко попасти на міську раду чи на виконком у деяких радах. Тому, а не говорячи про фізичну чи юридичну особу. Тобто, маючи навіть такий мандат, досить часто міські ради були закриті і дуже важко було потрапити на них. Сьогодні будь-хто може прийти на виконавчий комітет чи на міську раду, отримати слово, виступити. Показники в загальноукраїнському рейтингу публічності міський голова обіцяє лише підвищувати. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.